на бусіки строгі пісні, морські школаники дозволили були собі чаю обійсі на пері, а перші хотіли пальку мати. То так, що главосіка. А на главосіки що можеш робити? Ні, що взяти, а так он, а з'їсти не можеш, сісти не можеш. Главосіки, ні з'їсти, ні траве. У косиці би було, аби безсолоне заняття, чи підбурили би, аби не косиці, ні з'їсти, ні що не можеш. Землю рухити не можна, не входили дуже в той світ. Та й би церков не було декуди, то й служба, чи правда, в нас чи правда. Доки був сам, а як сам би не був, то сторонський не приходив.